Привіт, я Олександр Андрощук. А я Руслан Білякович. І ми садівники за викликом. Боже, подивіться на Сашу. Папара-парам, папара-парарам. Якщо потрібно перекопати, посадити, викопати, обробити, то... То викликайте його. А чого мене? Тому що я буду вирішувати більш складні питання. О, слухай, ти подивися. А я що буду робити? А ти будеш знімати мене на свою селфі-палку. Ну, як скажеш. Тому якщо у вас є будь-які садові питання, негаразди, викликайте нас, професійних садівників. І ми вам обов'язково допоможемо. Привіт, я Женя. Привіт, я Андрій. Ми закохане подружжя. Це наш сад, ми його любимо, плекаємо. Це як наша друга дитина. Ми дуже полюбляємо висаджувати різноманітні рослини. За кілька років ми посадили багато хвойних, бонсай, каштанові дерева. Ми дуже любимо мигдаль. Він наш дуже цікаво росте і квітує навесні. Загалом ми думаємо, що наш сад ідеальний. Але ми розуміємо, що є багато проблем, які ми можемо просто не помічати. Тому ми просимо поради професіоналів. Викликаємо садівників. Вітаю вас, друзі. Ні-ні, ви не в пеклі, поки що. Я його величність Руслан Білякович, і сьогодні я йду на перевірку цікавого сада закоханих. Будемо сьогодні їх перевіряти, катувати і спокушати. Сьогодні я йду до Андрія і Жені. Вони думають, що в них ідеальний сад, але я то з власного досвіду знаю, що ідеальних садів не буває. І зараз попробую їм це довести. Оце так образ. А сьогодні ти хто? Я сьогодні страшний суд, і сьогодні я буду оцінювати твою роботу. Все, бачиш, аж все зламається. Я буду суддею, буду дивитися, як ти працюєш, а ти будеш ангелочком. Сьогодні він перевершив сам себе і такі цікаві образи. До речі, образ дідька йому дійсно дуже підходить. Ну, знаєш, як от пам'ятаєте, було капітошко, що усі боялися, щоб не сміхалися. Я ж добрий. Угу. Оце прямо німба. Моя святість з'являється. Точно що. Дуже шкода, що я не бачу ще свій німб, ну, але Руслан казав, що я в ньому виглядаю дійсно як святий, так що мені все сьогодні подобається. Саші дав образ Янга, тому що всі наші практики, я постійно його десь катую, знущаюсь, десь там кусаю. Ну я ж хочу найкраще правильно зробити. Думаю, хай вже сьогодні побуду Янглом і попрацює. Він же святий. Відчуваю, там щось цікаве, але мені не видно. Привіт електрокомпаніям, коротше. Ну що, йдемо до Адама і Єви. Пішли. Я подумав, що це щедрувальники. Вдягнуті в такі дивні костюми, на садівників точно не схожі. Ми садівники за викликом. Просто мені сьогодні прийшла звісточка з одного місця, що у вас занадто ідеальний райський сад, і ми прийшли його перевіряти. Якщо ви можете дати дійсно корисні поради, то ласкаво прошу. Саші дуже підходить роль Янгола, він як Янгол-садівник, який рятує рослини. Руслан – чортяка. Побачимо їх в дії. Це наш сад. Ну, побачимо, чи зможете ви знайти якісь недоліки чи проблеми. Ви хочете нас перевіряти, так? Да? Так. Ви кажете, що ідеально, я вже бачу, дерева не обкопані, слабо обрізані. І це ми ще не робили ревізію. Пахне смаленим. Не вистачає часу на все. Тому ми вас і викликали. Допоможіть або дайте корисні поради. Покажіть, як обкопати. Попрацювати прийдеться. Ну так. Да. Ти питаєш, що я сьогодні тебе буду судити. Буду дивитися, як ти працюєш, Саша. Буду старатися. Тоді пішли, Русланчик, проведемо ревізію. Я очікую, що нам підскажуть, як правильно підстригати дерева. В нас є з цим, я думаю, це наша зона росту. Так. Да? Так. Да.
і бажаємо почути якісь дільні поради, як краще доглядати за деревами. Мені пара Жені з Андрієм дуже сподобалися. Вони видно такі відкриті, веселі. І головне сказали, що «О, Боже, що ти такий, я не розумію». Видно, що ми з ними сьогодні спрацюємось. Можливо, навіть посажу їх в менший чан. Коли їх побачила, я була в шоці. Ну, щоб так виглядали садівники, я ніколи не бачила. Як би мені не подобались крильця янгола, але мені прийдеться їх зняти, тому що я буду зараз все-таки копати. Руслан сказав, що буде перевіряти мені роботу і мені треба бути в формі. Тому я їх знімаю. Все, пішов на ревізію. Я провів аналіз листя. Досить багато хвороб, що для мене було неочікувано, тому що я думав, що сад в більш ідеальному стані. Взагалі мені дуже сподобався підхід, те, що наш ідеальний сад, думаю. Ідеальний сад. Ідеальних садів не буває. Ну хіба що мій, але це теж велике питання. Ну що, друзі, тут уже треба відспівувати, їм уже гемба. Йдемо далі. Є шкідники, є хвороби. Грунт не зовсім родючий на ділянці, проте я бачу, що дійсно господарі старалися і в одному місці навіть знайшов органічні якісь добрива, типу перегною, що мене дуже порадувало. Друзі, а тут нас, подивіться, знову ж таки продовжуємо екскурсію по хвойним і по анімалістиці. Подивіться, друзі, тут ми бачимо з вами, як отой милий песик просто ходить до вітру, але не до вітру, а до цієї ялиці однокольорної. Треба буде сказати, хай нас варять. Подивився обліпиху, одна з них в гіршому стані, тому що одна ще з листями вегетує, а інша вже листя скинула і дуже рано закінчила вегетацію. Теж це мене насторожило. Друзі, ви подивіться, що твориться. Просто це ж якийсь мортіум для бідних хвойних. Сосна дрібноквіткова теж уже скоро піде на страшний суд. А тут, друзі, в нас в світі тварин випуск 4,5 мільйона. Подивіться, ось яка прелість просто моя. Це персикова попелиця. І зараз саме період, коли теж хочуть їсти вони. І зараз, як ніколи, важливо її продовжити це повстання, тому що вона буде розмножуватися, буде потім розстелятися. Це нікому не треба, але це все згодом. Будемо труїти. Саша, що ти там землеривий? Що ти там? Знайшов щось цікаве чи ні? Викопав? Так, мене це дуже порадувало. Це перший участок, де я знайшов органічні добрива. Люди вносили органічні добрива під персиком. Я так порадувався. Ти теж ступив органічні добрива, які не вносили, так? Під дерева. І це мене дуже порадувало. А ти ще знайшов? О, я знайшов ціле кладовище хвойних рослин. Ну, насправді, тут я розумію, що не без нашого піддобрювача обійшлося, тому що десь там ялиця однокольорна страждає просто, там, знаєш, пошмар. Потім ось позаду нас там ще туї вже теж, вже туди теж на оранжерейну туди. І, в принципі, бачимо, тут і ярівці страждають. Ну, тут, звісно, да. Знайшов на сосні дрібноквітковий грибок. Ага. Як називається? Щути? Щути. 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 Пощутіл. Короче, да. Пощутіл, так. Пощутіл, да. Ну, але взагалі не жарт, тому що дуже хватить цього. Ось, потім ще наша з тобою рубрика «В світі тварин». Там попелиці просто персикові повно. На маслинці там бачив чи не бачив? Маслинці багатоквіткові, так бачив. Ну, да, мультифлора теж. А треба її потравити трохи. Ага. Ну, то понятно. А що ти будеш робити? У мене є таке спеціальне, дуже класне добре, воно органо-мінеральне і ще й з властивостями меліоранта. Я побачу, що там одна із обліпих майже пропадає, я хочу їй максимально допомогти. Тобто я хочу внести це добриво туди. І я побачив, що якщо персик не обрізати, вони його не обрізали, і він уже перевантажується врожаєм раз, у нього такі дрібненькі гілочки, що він просто не потягне на наступний рік вже не то, що плоди, а й життя. Я думаю, що його треба обрізати обов'язково. То ну, якраз сроки вже починаються обрізки, то я їм на прикладі одного покажу. Зробити йому це бар-міцва, да? Так, ти мене наче посмішкою смішити. Ну, зробимо йому обрізку цьому персику, так. Да, будеш равеном сьогодні. Ти знайшов шкідники на маслинці, а я ще раз передивився ту яблуню, яку ми на вході, коли зайшли, побачили. Там дійсно трошечки багато парші і треба буде дати рекомендації по обробці
від цієї хвороби. Взагалі я помітив по плодових, що вони занадто загущеність. Дуже багато гілок, там виходить навіть черешні, бачу, дуже багато лідерів із нопри, як пальма слухає. Можливо, це дійсно в райському саду жили колись пальми росли, а не черешні. Новий тип крони буде. Пальмова. Пальмова крона. Пальмета була, а пальми ще не було. Да. Так, Саша, ну що, давай тепер, кого ти береш, Адама чи Єву? Ну, мабуть, я Андрія візьму, так? Адам, це таки фізична робота, треба робити. Да. А ти ж на сьогодні на мене її звалив. Ну, так, да, ти... добре, що ти розумієш це нарешті. Тоді я візьму з собою нашу Єву Женю, будемо її накручувати. Хай яблука теж подає Андрію, та, можливо, їх з цього райського дому вижнуть, а ми будемо тут жити. Класна ідея. Класно. Пішли? Ходім. Пішли. Для мене було неочікувано, що ми поділилися на команди, але я зрозумів, що Саша професіонал своєї справи. Так, Андрій, я хотів підвести до цього персика, тому що він один із самих проблемних з усіх рослин, які тут є. В чому його проблема? Можливо, це непомітно, просто якщо не займається цим професійно. Він не обрізаний або обрізаний ну, дуже мало, так? Бо я не бачу приростів. А це взагалі говорить про здоров'я і продуктивність дерева. Однорічні прирости – це прирости, які виростають за цей рік, так, який проходить ось. Вони мають бути там, від 40, це саме мінімум, до там, 60-80 сантиметрів. Якщо ми звернемо увагу, то всі прирости дуже короткі. А короткі прирости – це ще і не ростового плану пагони. Це пагони, які будуть в даному випадку, які вже завантажені бруньками для плодоношення, квітковими. Тобто, фактично, тут закладена величезна врожайність, яка дасть дрібні плоди і виснажить повністю персика. Він уже за цей рік виснажився. Тому нам треба омолодити. Це називається омолоджуюча обрізка. У мене, чесно кажучи, досвіду з обрізанням дерев взагалі немає. Ви б підказали, як краще формувати? Тому що, на моє бачення, я не бажаю, щоб дерево виросло дуже високим. Мені зручно було б, щоб просто сформувати його так, щоб це були якісь там, там на рівні якихось пару сходинків максимум плоди доставати. Ну, тоді тим більше, тут треба ще більш кардинально, я використаю це слово, обрізку стосувати. Чому? Тому що правильно сформоване дерево, то в тому числі з господарської точки зору, для зручності в першу чергу тих, хто біля нього ходить, для вас, так? Має бути штамп, він десь сантиметрів 70-90, а потім вже йдуть скелетні гілки. Якщо ми подивимося на як сформований цей персик, то ми бачимо, ось висота штамба, вона нормальна, а далі у нас одна єдина гілочка, хоча тут може бути від 3 до 5 гілок, якщо формувати. Тому нам треба буде робити досить такі кардинальні сильні зрізи за те, щоб провокувати наростання гілок саме в цій частині, тому що ви хочете, щоб він був понижчий. Якщо його не обрізати кардинально, то гілки будуть утворюватися десь там, і треба буде якийсь гелікоптер або ще щось, щоб часом збирати ці плоди. Тому ми зараз, я спровокую ріст і покажу вам, де його дообрізати. Тут буде треба зробити ще один ріст, але зробити його весною, тому що все-таки тут багаторічна деревина є, там якісь поживні речовини накопичуються, ще відтік іде, це тільки, ну, скажімо, хоч і пізна осінь, але ще осіння, а оптимальні сроки обрізки – це березень місяць, особливо для таких культур, як персик. Тому я просто обріжу те, що зараз можна, і покажу, де зробити один зріз ще весною. Женя, ти бачиш, що Саша вже катує твого чоловіка, вчить тебе, інше його, як тим обрізати, ти все проконтролюй. Можливо, звісно, він спеціаліст в чомусь краще, але зі мною веселіше. Тому давай підемо з тобою рятувати твої хвойні. Ходімо. Погнали. Мені з Русланом дуже сподобалося, він цікава людина, дуже весело жартує. Чесно, було б цікаво теж помінятися, почути різні точки зору, було б цікаво теж поспілкуватися із Сашею. Мені дуже сподобалося, як Саша врізав персик, я бачив очі Андрія. Андрій, не ріж, будь ласка, ну що ти робиш, типа, Саша? І в чому він, напевно, раза три і так уже показує, і так уже просто дратує Андрія. Ну, слухай, якби Андрій виявився менш стриманий, каже тобі, якщо як обріжу, коротше. Можу дати спробувати. Можна на цій гілиці тут зріз зробити так? Так? Так, так. Угу. Майже добре, але шипики не повинно залишатися, то ми його підчистимо. Ми
ці гілочки, які тоньше олівця, можна говорити в міліметрах, 5-6 міліметрів, а можна просто пояснити, що якщо вони тоньше за олівця, то їх треба зрізати 3 четверті, 4 п'ятих, дуже багато викидувати, вирізати, так, а залишати буквально 2-3 брунічки, тому що в них не буде сили прогодуватися із-за того, що вони неповноцінні. Так само і тут ми ось зрізаємо ці гілочки всі. Тобто, якщо ми їх не зрізали, вони могли б засохнути, так? Так, вони просто, бурунок багато, вони будуть просити всі, ну, скажімо так, по-простому їсти, так, і вони не зможуть, їм не вистачить пластичних речовин, вони не зможуть повноцінно розвинутися в гілочки. Отже, для того, щоб дерево не було високим, і тим більше це персик, а у персика формується чашеподібний тип крони, то весною треба буде зробити один зріз. Ось, ну, можна, якщо рука, яка не підніметься, то можна десь отут зрізати. Чому ми робимо тут зріз? Коли ми зробимо тут зріз, то зона 30 см нижче такого потужного зрізу, вона провокується до росту. Ми спробуємо викликати ще ріст нових гілок, щоб крону сформувати в цій зоні, а не десь там. Якщо ж ми зараз там обріжемо і тут не буде цього зрізу, то крона вся буде на висоті 2 метрів. А ми пам'ятаємо вже, що крона має бути від 70, там, ну, умовно кажучи, до 1 метра. На даний момент ця зона, яка залишиться, обрізана. Один зріз весною, десь всередині березня оптимальні сроки, і чекаємо приростів. Для мене дуже багато було нової інформації корисної. І я думаю, потрібно тільки застосовувати на практиці. Мені сподобалося, що коли я почав пояснювати, то Андрій дуже так, навіть поглядом поїдав всю інформацію, все вислуховував. І я сподіваюся, там йому залишилося зробити один зріз, що він зробить це правильно. І цей персик ми не просто спасемо, а він буде ще радувати смачними, гарними плодами. Мені здається, з Русланом було б веселіше. Саша багато говорив термінологіями, але відповів на всі мої питання. Це, я думаю, головне. І так. Наша ялиця однокольорна. Я знайшов проблему. Бачиш ось вона? Так, бачу. Як думаєш, що це таке з нею? Навіть уяви не маю. В неї пес. Тобто песик бігає, він на це все ходить до вітру, відповідно, і страждає. Я бачила, що це була проблема, але не розуміла, з чого вона почалася. І Руслан дуже дільно розповів, що це була проблема в собаці. Плюс, я думаю, що ви коли кошите ваш газон, траву, то теж гілки ті заважають. Тому мені потрібен секатор. Зараз ми його знайдемо. Так. Так. Це не секатор. Так. Це не секатор. Не секатор. Не секатор. Одягай, ти замерзла. А де ж секатор? Знайшов. Так, і давайте будемо потрошку його все різати. У Руслана дуже великий бардак у рюкзаку, дуже багато цікавих речей. Гарно ми цюркали цього секатора, було весело. До речі, хвойні якраз саме час його обрізати, тому що вони вже потрошку вже збавляються від темпу зростання, і тому можна спокійно різати. Але взагалі то такі речі треба робити. Можна і весною, головне не літом. От бачиш, в принципі, тут вже нічого не залишилось, що можна їсти, тому що, в принципі, хвойні, вони ж, знаєш, вони не лягають спати ніколи. Тобто вони і взимку зелені, але, на жаль, хоча хвойні це і є, вічно зелені, але не вічні. Тому це ляві. Нічого така без настрою. Замерзла чи що? Шкода ялин. Ну, слухай, де пішло, там і прийшло. Женя, може теж тікнеш? Давай. Бажано обрізати на кільце, тобто аж ближче до хвої. До стовбура. Да, до стовбура. О! Женя, зараз ми підемо до інших проблем, але щоб ти мене краще чула, дай, будь ласка, мені ці навушники. Навушники були дуже доречні, було тепло, але, на жаль, в них дуже погано було чутно Руслана, тому довелося йому віддати. Женя показує, як треба обрізати ялицю. Десь там менше, десь там більше. Я її чому вчив? Ви бачили того собаку? Там ще дерева багато. Я думаю, що в нього вистачить урини на кожного. Зараз тепер ми будемо все це більш контролювати. Дуже дільні поради. Все чітко і якісно. Так, Андрій.
обліпиха. Саме це дерево мене насторожило трошки тим, що воно занадто швидко закінчило вегетацію. Хоча я бачу, вона жива, цього року було все нормально. Можливо, навіть плоди на ній були, бо тут є засохші. Були. Тому ми що зробимо? Ми внесемо і добрива, і меліорант відразу, щоб добриво її підживить, підсилить, оскільки вона закінчила раніше тої вегетацію, та ще заготовляє собі таку консервацію на зиму, а ця вже не заготовляє. Якщо її недостатньо, ми трошки до корню внесемо, в тому числі, щоб і на весну був легший старт, оскільки, як я вже сказав, вона вологолюбива, ґрунти тут бідні, піщані, вони погано тримають вологу. І цей меліорант, який ми внесемо, він буде накопичувати вологу і таким акумулятором тримати. Як тільки їй потрібно, вона просить дай, меліорант віддає. Все класно, все чітко. Приступимо? Давайте. Вона любить ще ґрунти розпушені і добре аеровані, з доступом повітря. Тому ми так по колу просто... І як часто потрібно розпушувати? Взагалі розпушують по декілька разів за сезон. 5, 7, 8. Від типу ґрунту, від багатьох факторів. Після дощів, після внесення добрив розпушують. Всі дерева на ділянці Андрія і Жені, вони не обкопані. І тому, коли ми стали обкопувати ці дерева, видно було, що Андрій, для нього це так вперше, він наче перші такі копки робив, наче як трошки невпевнено, придивляючись, як це робити, чи там ми не пошкодимо коріння. А потім вже я відчув, що його можна залишати з цією роботою на один, він з нею справиться. Для мене було нове, що потрібно часто обкопувати дерева. Десь потрібно лишню хвилинку знаходити на це. Для внесення меліоранту ми вже достатньо обкопали, зараз ми ще його внесемо і знову його заробимо в ґрунт таким невеличким перекопуванням. Це такий чудовитвір виробництва, тому що дійсно поєднали органічні добрива, мінеральні і ще й властивості меліоранта, тому що тут використовувався один із природних мінералів і зробили дуже шикарне добриво. Ні, раніше не чув про ці добрива. Це теж для мене була новина з приводу того, що потрібно в період, там, як мінімум, по осені збагачувати дерево на добрива. І тепер для того, щоб його не здуло вітром, і для того, щоб він був ближче до кореневої системи, перевертаємо його. Який має бути з цього результат? Ну, ми бачимо, що він вже і візуально гарніше виглядає, так? І внесенням цим добривом ми його підсилимо на зиму. І результат буде видно на наступний рік, коли листя будуть яскравіші, зеленіші, насиченіші. І легше буде переноситись, ну, період дуже спекотний, коли там в липні місяці. Дякую. Буду знати, як за цим деревом пікуватися. Тоді пішли, я покажу ще одну проблему вашого саду. Пішли. Андрій, яблуня. Тут дуже багато проблем. Чому? По-перше, це лишайник, тому що це дійсно дивна проблема. Він розвивається, як правило, на деревах вікових уже. Там, де є загущення, де є тінь. Йому потрібна для розвитку тінь і підвищена вологість. Це молоде дерево, а лишайник є. Це говорить про те, що дерево має імунітет понижений і говорить про те, що тут підвищена вологість. Це перша проблема. Його треба буде зняти щіточкою, потерти, але не залізною, і обробити залізним купоросом. Можна буде і мідним, якщо не знайдете залізно. Друга проблема – це хвороби. Їх треба буде теж вже зараз, після того, як опаде листя, можна буде обробити якимись, це називається такі сильні оприскувачі, викорінюючі з підвищеними концентраціями, тому що тут є і парша ось на листочках. Тут є, ми бачимо, і листогризучих шкідників, а вони потім зимують у тріщинах і так далі. Тобто оприскати від шкідників, від хвороб. Я був радий, що вона дала гарний врожай і не звертав увагу з приводу її захворювання. Я не знав, що там є попелиця, щитівка і інші ці хвороби, що Саша мені назвав. І знову ж таки, неправильне сформування дерева, тому що дерево, якщо воно правильно сформоване, йому не потрібно, особливо в такому молодому віці, не потрібні ніякі підпори. Правильно сформовані скелетні гілки – це такий потужний остов корони, вони самі себе тримають. Оскільки тут уже на молодому дереві ми підпираємо і ще не було великого урожаю, це говорить про те, що дерево було сформовано неправильно. Проблем на цьому дереві багато. Вирішується вони дуже легко. І я думаю, що я зміг донести інформацію, як саме. Тому, я думаю, ви справитесь без мене далі. Я очікував, що мені покажуть якісь моменти. І дякую, Саші, за допомогу.
Дивись, Женя, тут у тебе живуть звірі, які називаються попи... Пилиці. Попилиці, так, попикак. Треба їх труїть. А чим труїть? Понятно, що проти жука, інсектициди, і ще головне, що проти грибка. Тому що, знаєш, попилиця – це така свого роду кондитер. Тобто вона виділяє такі солодкі речовини, щоб їх мурахи за ними дивилися. І потім цей цукор він притягує до себе грибок. І бачите, тут є десь час від часу такі чорні плями. Тому треба труїти, зайве не буде. Женя, ми з тобою розвели цей прикольний препарат, тому що є цілих два. Там вони протигрибкові і проти жуків, грубо кажучи, і м'якше. Бо тому що наш інсектицид, акарицид, воно тобі треба, слухай. Сьогодні Руслан проводив вперше, як зазвичай проводив оприскування я. Тому, Руслан, я сподіваюся, ти нічого не напутав ні з препаратами, ні з концентрацією. Вірю в тебе. Ніхто з нас не ідеальний, Саша також. Я йому подарував ці крила, він зняв собі. Я думаю, що десь в глибині душі він розуміє, що він не янгол. А янгол тут. Я. Женечка, я розумію, що ти і не грибок, і не попилиця, але все-таки краще трошки відійти в сторону, тому що може бути непередбачувані випадки. Да, давай, зараз ми так нагнітили і починаємо. Маслинка в нашій культурі – це дуже незвично, тому що ми звикли, що там яблука, груші, помідори, гурки. А насправді це дуже цікава і корисна. В неї ще інша назва – гумі. Це там за перебріком називають її так. Але взагалі дійсно маслинка – не маслина. До речі, ви знаєте, що найближчий родич в Україні маслини – це якраз наш ясен. Отак, от живий вік учись. Ну, Женя, я привів цю обробку, в принципі, більш-менш поробив все, ще навіть більш, чим менш. Я знайшов ще одну проблему на одній сосні, це у тебе там красуня росте, тому треба теж її обробити. Ходімо. Він хоче дідько, але дуже цікаво з ним було. Дуже молодець, гарно розповідає, все понятно. Я показав Жені, як потрібно боротися з шкідниками і з грибками, і Женя собі оціми тюсненькими ручками так пройшлася і по сосні, і там по інших деревах. Якщо чесно, я думаю, що то як мертвому припарка. Але ми сюди приїхали, показали, тому що ось, наприклад, ще красива просто ялина колюча, глаука глобоза, не теж там от трошки видно, що є грибок, тому я думаю, що хай там тренується, тут уже буде практика. Інколи, напевно, корисно робити щось окремо, а потім поділитися досвідом. Так що я думаю, те, що там Женя навчилася, вона мені покаже. Я думаю, нам з дружиною буде тепер ввечері про що поговорити. Ти що? Ну, слухай, Сашко. Ладно, так будь уже. За чесний труд, за копання ти нагороджуєшся почесною медаллю. Поважний копач України. Клас. Молодець. Але ж ти сам розумієш, ти мене знаєш багато вже років. Одною рукою даю, другою забираю. Ні, хазли собі цю медаль. Я собі заберу гортензію. Не собі, а Женя. Підемо з нею, посадимо. Добре. Який ти хороший. Взагалі, як ви, можливо, помічали, кожний наш візит я щось пру, гості, щось несу. Але цього разу я вирішив взяти вила свої імпровізовані, ось деякий декор на голові. А бачу, Саша, слухай, як святий дійсно приперти ту красиву гортензію. До речі, дуже класний сорт, це Strong Annabelle, вона виростає дуже красивим чагарником, просто незамінна для саду. Ось, і думаю, знаєш, треба трошки Сашку підколоть, думаю, заберу в нього цю гортензію, ну він же ангел, все пробачить. Також він тобі ось передав свій власний біогумус. Кажеш, що робить його сам. Про біогумус крадькома чула, на жаль, не стикалася, тому це була новина для мене. Чому саме тут будемо? Гортензія деревовидна, православна, буде рости тут в тіні під катальпою. О, слухай, ґрунт непоганий. М'який. М'який, да. От бачиш, цього знайшли хруща. До речі, ти бачиш, як багато у тебе тут хрущів? Личинок. Так, бачу. Дуже багато. Зараз ми цю землю змішаємо з біогумусом. Біогумус я теж довірю Руслану. Це зазвичай роблю я.
Але тут уже як, що би Руслан не робив, він все рівно буде корисний, тому що це біогумус. Це така речовина, якої зіпсувати не можна нічого. Ну і Руслан рідко щось може зіпсувати. Він все вже робить правильно, і я дуже радий, що так відбувається. Давай я тобі зріжу на сухоцвіт її минулорічні і цьогорічні суцвіття. І зараз я посажу її в землю, покажу, що треба робити, щоб вона була максимально красива. Тому що це гортензія деревовидна, Анабель. Угу. Вона буде дуже красивого білого кольору, в принципі. Висаджуємо, закопуємо. Добре, вже ніякий нема сенсу, тому що тут, по-перше, біогумус, по-друге, ситуація. Тепер найголовніше. Гортензію треба обрізати правильно. Бо це все, що слабе, треба вирізати. Те, що менше олівчика. Так, і тут залишати буквально ну, бруньок, отак, раз, два, зріжемо, тут теж. Звісно, воно виглядає, ніби, знаєш, хтось познущався, але насправді гортензія любить міцну руку, вірніше, гострі леза садових ножиць, секатора. Наступному році будуть там більше метра такі красиві суцвіття, і виходить, в нього в неї може бути цвіття прямо ж такого, аж отакенного. Буде краса. Дякую дуже. Давай заберемо хлопців і підемо на чай. Давай, слухай, я тільки чай за. Давай, я візьму лопату. Все. Прошу. Рости гарною. Руслан та Саша подарили нам гарну квітку. Гортензія дуже була доречна, я була здивована подарунку. Дуже сподобалось. Тепер в нашому саду буде більше квітів. Женя була сьогодні моєю селфі-палкою, тому що ми разом і бризкали, і обрізали ялицю. То слухай, справжній помічник, можливо, це буде заміна і Саші? Мені здалося, що у нас з Русланом вже на рівні відчуттів з'являється така командна робота, це мені дуже сподобалось, тому що якщо раніше нам треба було говорити, інколи навіть щось об'ясняти один одному, то сьогодні він відразу, ми тільки зайшли, навіть раніше за мене побачив проблеми, він побачив шкідників, дуже якісно все визначав, тому мене вразив його ріст такий за останній час. І те, що він стає більш практичний, тому що раніше він все-таки більше розмірковував про проблеми, а тут він конкретно їх так вчепився в них, побачив. І почав вирішувати. Руслан, ти ростеш, ти молодець. І це не тільки із-за того, що ти мені вручив медальку. Дякую, що завітали, що прийшли оцінити наш сад. Зрозуміли, що сад наш зовсім не ідеальний. Ну, хотілося б почути ваші поради, ну, угу. Щоб сад нас далі радував. Що нам потрібно робити? Ну, він досить в хорошому стані. І йому єдине, що треба, ми з Андрієм про це говорили багато, я думаю, він вам теж розкаже, трошечки обрізку і трошки більше обкопування дерев, догляд такий за ним в цілому. Угу. Андрій, Женя, і така вам загальна порада. Ви люди молоді, ви розвиваєте, можливо, свій перший сад в житті, так? Тому пам'ятайте, що люди без дерев легше справляються, а дерева від людей більш залежні, тому пам'ятайте це і з часом ви побачите, у вас буде справжнє задоволення, коли ви зможете просто допомагати. Це дуже класне відчуття, коли ти можеш допомагати якійсь живій істоті, а дерева – живі істоти. Я з ними навіть говорю, так що ви з цього не смійтесь, починайте говорити з ними і побачите. Вони розуміють людську мову. І зрозуміти це можна по тому, коли вони починають плодоносити, і якість цих плодів стає все краще, і ви тоді зрозумієте. Дерева навчилися вас розуміти. Друзі, любіть, кохайте, закохуйте свій сад, так і любите один одного, і все буде in love. Чортяка виявився не таким же чортякою, а робить корисні справи. Так, в принципі, ви великі молодці, контролюєте вашого собаку, песика, тому що песик, бачу, ходить до вітру часто, і хвойні – це не абрикоси, тут не поріжеш. А так, взагалі, дякую вам за таку цікаву можливість до вас привітатись, до вас приїхати, подивитися, що ви як тут живете. Це таке не часто. Я хочу додати, я навіть у них два мигдалі побачу. Це мене мигдалі? Так, бачите, тебе теж мигдаль. Мигдаль, і там у них два мигдалі. До речі, про мигдаль. Тра-та-та-там, тарам-та-там. Нагороджується почесними всім на світі
Цю нагороду я даю Андрію. Андрію за кращу пластику з Олександром. Тому, Руслан, дякую. Тепер я знаю, в якому напрямку мені потрібно рухатись. Цю нагороду отримує за витонченість, за крупку допомогу мені Женя. Дякую. З зіркою я себе не дуже асоціюю, але тепер нові відчуття. З нас обох він більш ініціативний, тому да, він більш як направляючий. Дуже сильно характеризує той чоловічок Андрія. А Русланчик дуже вгадав з нагородами. Дуже влучно попав. За кращу роль сатани отримав, звісно, я. Цей Оскар. Чому це моя награда, Саша? А тебе вже є медаль? Є медаль. Було важко здійснити награти погану людину, аж добре, правда? Добре. Добре, ну добре. Давайте їсти тортика вже нарешті. Я думаю, що ти дійсно заслужив Оскар, адже в тебе вже тепер таке гарне поєднання. Ти і сьогодні справлявся професійно із завданнями, я вважаю, але не втратив у креативності. В чому завжди я тебе відзначав. Це твоє. З роллю дідька ти сьогодні справився на відмінно. Звісно, я ж не прийшов з порожніми руками, що тільки Сашу нагороджувати. Люди теж старалися, навіть, бачиш, Жені за здібності, Андрію там те, що руки піднімав до того персика. Ну, а звісно, пан Оскар, це ж, ну, кому як не мені, вашому вірному слузі-садівнику Руслану Біляковичу. До речі, дуже дякую вам за те, що мені довіряєте. Садівники за викуком, ви молодці. Те, що наш сад не ідеальний, я це все переживу. Головне, щоб ми з чоловіком були ідеальними одне для одного. Давай зробимо селфі. Так, все добре на голові. Да. Давай. Без знімку.